Анатолій Пашинський, адвокат, керівник практики антикорупційних питань, Василь Кисіль і партнери. Зараз ми про це з ним детальніше поговоримо. Пане Анатолію, добрий вечір. Добрий вечір, шановні глядачі, шановна студія. Дякуємо дуже, що долучилися. Давайте, якщо загалом пояснювати нашим глядачам, за що можна потрапити в цей реєстр і про що треба пам'ятати, аби не порушувати закон. Дивіться, насправді назва «Реєстр корупціонерів» – це така назва в народі. Повна назва звучить «Єдиний реєстр осіб, які вчинили корупційне або пов'язане з корупцією правопорушення». З цієї назви ми чітко бачимо, що до цього реєстру вносяться особи, які вчинили або корупційне, або пов'язане з корупцією правопорушення. Це можуть бути як фізичні, так і юридичні особи. Всього у нас є близько 30 статей в різних законодавчих актах. Це Кримінальний кодекс, Кодекс про адміністративні правопорушення, за порушення яких можна потрапити в цей реєстр. Я б розділив тут на три блоки. Перший блок – це кримінальні правопорушення. Ну, всім нам відомі злочини, наприклад, отримання неправомірної вигоди, ну, для прикладу. Другий блок – це адміністративні правопорушення. Це те, що зафіксовано у нас в Кодексі України про адміністративні правопорушення – КУПАПІ. Наприклад, це є несвоєчасне подання електронної декларації. І третій блок порушень, за які можна потрапити в реєстр, це є дисциплінарні правопорушення. Там стягнення накладає роботодавець. Наприклад, особа стала державним службовцем і не передала свій бізнес в управління. Це є дисциплінарне правопорушення, за нього теж можна потрапити в реєстр. Тобто ми бачимо, що в реєстр можуть потрапити не тільки люди за тяжкі корупційні злочини, наприклад, отримання неправомірної вигоди, а й за менші, більш дрібні речі, наприклад, банальне несвоєчасне подання декларації. Як вже попередній спікер висвітлив, сьогодні у нас 46 тисяч записів осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення. І, в принципі, з кожним роком ця цифра, ну, все збільшується. Я розумію, що ще ви запитували про наслідки внесення в реєстр. Правильно я розумію? Так, давайте пояснимо, бо глядачі також розуміли, бо там є і репутаційна частина, про яку частково також згадував наш попередній гість. Да-да-да. Так, абсолютно. Дивіться, тут треба розуміти, що у нас будь-яке корупційне правопорушення, воно має своє покарання. Наприклад, позбавлення волі, або штраф, там, або виправні роботи, там, і так далі. Внесення в реєстр, воно само по собі не є покаранням. Тобто у нас воно не прописано в санкції там, кожної статті як покарання. Але воно якби є ніби додатковим наслідком кожного з цих порушень. І оцей додатковий наслідок, він насправді може мати гірші наслідки для людини, ніж саме навіть це основне покарання, ніж там той же самий, наприклад, штраф там 1700 гривень. Перше, це абсолютно, як ви правильно вказали, це політичні і репутаційні ризики, особливо для політиків, топ-чиновників це може бути важливо. По-друге, це можуть бути перешкоди в службовій кар'єрі для людини. Наявність в реєстрі, вона негативно впливає на щорічну оцінку державного службовця, на присвоєння премій державному службовцю, на подальше просування по службі. По-третє, це може бути проблема з працевлаштуванням людини. Коли людина шукає нову роботу, як правильно зазначав попередній спікер, якщо людина була притягнута до відповідальності за корупційне або пов'язане з корупцією правопорушення, протягом 3 років не можна вступати на державну службу. І зрозуміло, що ну, відповідні дані реєстру так само перевіряються. Є на деякі посади, наприклад, керівники державних підприємств, є вимоги щодо бездоганної ділової репутації. Якщо особа є в реєстрі, колись була внесена, вона, ну, напевно, не вважається такою, що відповідає таким ознакам. Так само я чув про те, що приватні фірми, приватні компанії, тобто не державні структури, так само проводять бекграунд перевірки, дивляться, чи є та чи інша людина в реєстрі для себе, просто щоб зрозуміти. Четверте, це так само проблеми під час призначення. На топ-посади у нас передбачена спеціальна перевірка, і ну, є спецперевірка так звана. І під час цієї спецперевірки особа повинна дати довідку, що вона відсутня в цьому реєстрі. Якщо, відповідно, вона є в цьому реєстрі, таку довідку дати не можна, це так само може призвести до дуже серйозних проблем, аж до відмови в призначенні. І останній момент теж дуже важливий. Як я вже вказував, туди насправді можуть внести не тільки фізичних осіб, а й юридичних осіб. Якщо юридична особа мала певний зв'язок з корупційним правопорушенням, яке було вчинено, то і юридичну особу теж вносять в цей реєстр. І якщо юридична особа перебуває в реєстрі корупціонерів, то вона не може брати участь в публічних тендерах, те, що ми знаємо, ProZorro.
Це насправді теж є дуже серйозним запобіжником, тобто вона не може брати участь в публічних закупівлях. Тому насправді наслідки внесення в реєстр вони є досить серйозними. Попри те, що саме внесення в реєстр у нас не вважається окремою санкцією, це просто якби додатковий наслідок вчинення кожного відповідного корупційного або пов'язаного з корупцією правопорушення. Пане Анатолію, чи були також, може, вам знайомі випадки, коли от посадовця вносили до реєстру? І взагалі, чи це можливо без рішення суду? Частими є такі випадки? Насправді, в моїй практиці не було такого, щоб був випадок, що потрібно рішення суду, а людину якби свавільно туди включають без такого рішення. Але потрібно розуміти, що насправді рішення суду не є єдиною підставою для внесення в реєстр. У нас є дві підстави. Перше – це рішення суду, яке вступило в законну силу. Це там може бути вирок в кримінальній справі, це може бути постанова в справі про адміністративне правопорушення. І у нас, пам'ятаєте те, що я вам казав, там є три блоки. Кримінальний, адміністративний і дисциплінарний, третій блок. По дисциплінарним правопорушенням там стягнення накладає роботодавець. Тобто це наказом роботодавця оголошується, наприклад, догана, да, у зв'язку з правопорушенням, пов'язаним з корупцією. Наприклад, те, що я казав, що державний службовець не передав свою там частку в товці, наприклад, в управління. І от якщо мова йде про дисциплінарне правопорушення, то там вже НАЗК на підставі просто наказу роботодавця без рішення суду вносить в реєстр. Теж важлива ремарка, ми маємо розуміти, що адміністратором реєстру є НАЗК, тобто Національне агентство з питань запобігання корупції. Там є спеціальні відповідальні люди, які відповідають за те, щоб включати або виключати особу з реєстру. І вони на підставі цих документів або рішення суду, яке їм приходить з суду про притягнення людини до відповідальності, або наказу роботодавця, вони вносять певну людину в реєстр. Так це відбувається. І давайте ще у нас є хвилинка, поговоримо про зворотнє, як людину можуть, і взагалі, чи можуть видалити з цього реєстру? Так, це дуже цікаве питання, насправді. Станом на прямо сьогодні, на 3 жовтня, я говорю про те регулювання, яке в нас є зараз. Бо там попередній спікер Данило зазначав про законопроект, я його теж дуже швидко означив. Станом на сьогодні, за тим регулюванням, яке існує, людина вноситься в реєстр довічно. Тобто, навіть якщо особа, там, ну, для прикладу, у 2019 році невчасно подала декларацію, у неї вже сплив строк, ну, у нас вважається, що особа, яка була притягнута до адміністративної відповідальності, пройшов рік, вона вже вважається такою, що не притягнута до відповідальності. Але в реєстрі вона все одно буде перебувати в 19-му, 20-му, 21-му, 22-му і так далі до самого кінця. Єдиною підставою, щоб вона вийшла з цього реєстру, є надання рішення суду про те, що це рішення було скасовано. Ну, тобто відмотали рішення суду. Просто так направити заяву про те, що вже там строки вийшли, вже я там дуже довго знаходжусь, просто так не вийде. Під час широкомасштабного вторгнення додали ще одну підставу. Якщо особа з 24 лютого 2022 року брала участь у обороні нашої держави, вона могла подати в НАЗК заяву і попросити її виключити з реєстру. Тобто таку унікальну підставу додали. Але ми з вами маємо розуміти, що це регулювання, яке існує прямо станом на сьогодні. Дійсно, був прийнятий 5 вересня 2023 року законопроект 9587/D. Він ще не підписаний президентом, але, на мою думку, він, ну, тобто, там немає іншого варіанту, вже президент не має можливості застосувати вето, бо вже пройшов строк. Цей законопроект, він рано чи пізно вступить в силу. І там є досить значні зміни до порядку ведення цього реєстру. Тепер у нас осіб, ну, по цьому законопроекту, осіб, яких карають дисциплінарною відповідальністю, те, що я розказував, наказом роботодавця, тепер взагалі в реєстр не будуть вносити. Осіб, які вчинили там умовно дрібні корупційні правопорушення адміністративного характеру, наприклад, вони не своєчасно подали декларацію, а це у нас зараз, якщо от подивитися ті дані, які виводилися на екран, це в нас зараз основна підстава внесення до реєстру, це є несвоєчасне внесення в несвоєчасна подача електронних декларацій. Так от, по новому законопроекту за це вже в реєстр вносити не будуть. І так само не будуть вносити в реєстр осіб, які надали недостовірні відомості в декларації на суму менше ніж 1,3 мільйона гривень. Пане Анатолію, цих людей вже не будуть вносити в реєстр. На жаль, ми вже більше не маємо часу продовжити розмову. Дякую вам, що ви до нас доєдналися. Анатолій Пашинський, адвокат, керівник практики антикорупційних питань, був з нами на зв'язку.